Привіт! Сьогодні наша історія має назву «Розумні поросята». Будинок, в якому жив Владик, знаходився в селі. Хлопчику подобалося через невисокий паркан спостерігати за качками, гусами і курками, які розголювали по двору сусідського будинку. Ось тітка Катя вийшла у двір і насипала корм спочатку гусям, а потім і всім іншим птахам. Побачивши, що маленький сусід з цікавістю за нею спостерігає, вона покликала його до себе. «Владик, іди сюди. Хочеш допомогти мені погодувати тварин?» Владик запитав дозволу у мами і з радістю побіг в сусідський двір. Разом з тіткою Катею вони погодували маленьке телятко і налили воду овечкам. Хрю-хрю! Раптом почув Владик за своєю спиною. Він обернувся і побачив двох маленьких поросят. «Це наші домашні улюбленці», – пояснила тітка Катя. «Вони дуже розумні і навіть трохи дресировані. Давай погодуємо і їх». Вони дуже люблять кукурудзу. І тітка Катя насипала в годівницю кукурудзяні качани і зайнялася іншими справами. А Владик стояв поруч із годівницею і спостерігав, як поросята поїдають корм. «Ви, напевно, хочете ще?» Звернувся він до поросят, коли ті вже майже доїли свій сніданок, і підсипав ще кукурудзи, але поросята помотали своїми маленькими смішними головками і не стали їсти. «Тітко Катю, а чому вони більше не їдять?» Ці поросята дуже мудрі. Вони ніколи не їдять зайвого, а рівно стільки, скільки їм потрібно, щоб насититися. А скільки ти можеш з'їсти улюблених фруктів або печива? Пам'ятай, переїдати шкідливо для здоров'я. Візьми приклад з маленьких поросят і завжди їж в міру. А чи знаєш ти, що свині чудово піддаються дресируванню? Уважайте ж на себе, щоб ваші серця не обтяжувалися ненажерством. Луки, 21 розділ, 34 вірш.